Друзі, усім привіт! Як у вас справи? Зараз треба сходити в аптеку. Тому чекаємо на ліфт. Так. Сьогодні я дивлюся сонячний такий діньочок. Так, сонячно. Ваші? Добре. Консьєрж каже, як ваші ділішки? Каже, замечательно. Наш. Так, оце я йду. Хочу показати, тут у нас... Ой, тут я завжди люблю посидіти на лавочці. Але оцей кустарник. Він такий якийсь, знаєте, ягодки такі червоні, такі насичені. Класний. Чому мені потрібно в аптеку? Я вчора ходила, я купувала собі Карла Мед. У мене закінчувався, там залишалось трішки. І звернула увагу на косметику. За доглядом за шкірою, там і тонік був, і я виставляла в сторіс умивалка, тонік, сиворотка, крема. І мені було цікаво відгук. Дівчата написали: дякую вам, оце хочу сходити купити. Оце так ідеш і приємно, отакі квіти у жовтні. І ще квітнуть. Класно так. Чорнобривці. Я ж вчора, коли ото заходила в аптеку, купувала Карла Мед. Я його не можу вимовляти. Вона каже: ви для себе? Я кажу: так. Вона каже: візьміть, я дома буду, я вам покажу такі ліки для роботи серця і заспокійливі. Каже: Карла Мед, це за надобністю, а це, каже, треба курсом пропити, щоб підтримати роботу серця. То я купувала, і вона мені дала чек, і на цей чек, на наступну покупку, знижка 7%. Тому сьогодні буду ще доглядову таку косметику купувати, я вже майже прийшла. Заходимо. Зараз ось оця косметика стоїть. О, розповідають. Ось о. Іспанія. Ось тут іще. Зараз щось буду вибирати. Так, я взяла пінку 239. Тонік 239, останній забрала. І ось така сиворотка 329. Так, мені кажуть, ще скраб, маска, крем, ну ні. Ну це я брала для комбінованої шкіри. Зараз вам все покажу. Пойдемте. Знижка по купону вийшла 56 гривень у мене. Зараз такий пакетик. І так. О! Ой, щоб не розгепати. Ось такий. Це тонік. Дерев'яна. Класна штучка. Дерев'яна. Так, ціни я вам тільки що показувала. Песик, привіт. Це пенка для вмивання. Ой! Для комбінованої, я ж сказала, так? Пенка для вмивання детокс і сиворотка для обличчя. Ось така. Ну, дома вже буду розпаковувати, користуватися, казати відгуки. Хочу відкрити. Однією рукою же Таня все робить, як завжди. Так, усе, відкрила ця сиворотка, і вона тут, бачите, отак попшикав, попшикав,
І все. Подивимось. Легка. Я повторююсь, комбінованої шкіри. Я одну лінійку взяла. Каже, дуже легка і не відчутно на обличчі, але так, таке враження, як обличчя дихає, такий комфорт. І тонік я достала теж. Думаю, чи відкручується, чи ні. Зараз відкривайся. Відкрився. А він теж тут, бачите, як спрей йде. Будемо пшикати. А я тонік зараз на руку нанесла, бо не терпиться ж. Такий аромат класний йде, такий ніжний, ну, класний. Ну, подивимось, як воно буде на шкірі. І в мене таке враження, що я скоро як на два дома буду жити, бо в мене і тут потрібно, щоб було, щоб не возити. Бо їдеш, то те забула, то все забула. От, тому нічого, якось справимося. Такі покупочки на сьогодні. Зараз в простор підемо. О, так я думаю, це якщо в віді спрея, то я можу і возити з собою туди-сюди, зручно, не переливається. Точно, точно. Головне, щоб підійшло. Так, все, зараз сходимо з вами в простор. Так, ну це обзор я вам на вулиці робила. Отакі ліки мені вчора порекомендували в аптеці для роботи серця. То, що я вам казала, і заспокійливі. Але ж їх потрібно пити, який тут склад іде. Ну, в Google заб'єте і почитаєте, щоб того. Два рази на добу після їжі в аптеці мені сказали. Їх треба пропити. Пропити курсом, от. Так що дивіться, гугліть і бережіть себе. Так, мої покупочки в просторі. Це я коли була вдома купувала, пам'ятаєте, Туреччина виробник, класний. Думаю, куплю і Катюні теж потрібно. 66 гривень, досі така цікава ціна. Потім що, шампунь купила для волосся, Польща виробник, 86 гривень начебто. Так, який тут об'єм? 300 мл, 86 гривень, зволожуючий плюс термозахист. Ось такий. Буду пробувати, попробую, скажу вам. І 34 гривні жидке мило, ну воно класне, так, міндаль і вівсяне молочко, крем-мило. Тому такі сьогодні в мене покупочки. У просторі тільки потрібне купую і все. На сьогодні якесь з вами відео буде шопінг. Тільки покупки, покупки. Та ні, Катюня зараз трішки там зайнята. А я подивилася, картоплі нема. Хочу сходити, якщо ще є ярмарок, купити картоплі. Я трішки забула, в яку сторону йти на ярмарок. А у нас там лоточок, я глянула, 19.50 картошка. Думаю, та ні, пройдусь, подивлюсь ще. Да, сьогодні сонячно. І мабуть це вже бабино літо. Бо йду і знаєте, таке як повутиння чіпляється. Йдеш і його це вибираєш. О. А ні, все вірно. Ось що, а ні, не вірно. То я думала, тут ярмарок. Ні, зараз гляну, по чому тут картопля. Так, по 12. Добре. А цибулька в яку ціну? 35. По 35? Угу.
О, капусточка по 18, можна овочевий рагу буде зробити. Так, все, скупилася. Ні, ярмарок не в цій стороні, ні. Так, іду назад. Ну, також 12, тут картопля, а там біля нас магазинчик, такий же лоточок, то по 19,50. Така ж сама. Нічим не відрізняється. Але ж то біля дому, а це треба було 100 метрів пройтися. Вирішила повертатися дворами, думаю, хоч би не заблукати. О, тут і петунія ще є. Та, жовтень у нас супер. Яка краса. Яка краса. Оце знаєте, що мені в Києві не подобається, коли ти йдеш і думаєш, та я так через двір піду. Ідеш, ідеш, а там хопана, і забор такий, як у того у Каті. О, яка осінь, клумбочки. Ні, люди йдуть, може там все нормально. Так. Начебто заборів нема, а квіти є. Забору нема, а квіти є. Класні такі. Ой. Може далі буде? Та ні. Люди ходять і я йду. Я ще сюдою не ходила. Буду знати. Оце завжди так, коли хочеш навпростець, щоб по-швидкому. Один забор з каліткою, інший забор з каліткою. Ну нічого. Коротше, треба було йти звичайною дорогою. Боже, яка чудова осінь. Опадає листя. Ну, то що забори, то таке. Яка краса. Яка краса. Так, а я ще трошки зараз побуду на вулиці. Дитячий майданчик, але ж я думаю, дітям заважати не буду, вони десь там граються. А я зараз тут поставлю торбу, наче не важка. А, ще я бурячок купила, 18 гривень за кілограм, два бурячка. І буду на сьогодні овочеве рагу.